провадженні, то він нарахувався за прокуратуру, тобто відповідальний по який день? По вчорашній. Тобто з вчорашнього дня складено відповідний обвинувальний акт та супровідна про направлення в Івано-Франківський міський суд обвинувального акту щодо Жовніра Зіновія Григоровича, вчинення кримінального правопорушення. Тобто вчора складено супровідну, там зареєстровано вихідною, однак враховуючи, що вчора вже суд не працював, тобто вже сьогодні зранку зареєстровано відповідне обвинувальний акт, супровідна, і обвинувальний акт зареєстровано в Івано-Франківському міському суді, а тому на сьогоднішній день він вже не може забезпечити явку в судове засідання сторони обвинувачення, і дана особа вже з моменту направлення обвинувального акту в суд буде рахуватися за судом. Тобто оригінал супровідної надаю для ознайомлення і копію зразу зняли для можливості долучення до судового засідання. Чи правильно я розумію, що фактично досудове розслідування завершено в даному кримінальному проваді, якою формою